Вітаю, шановні телеглядачі, на нашому телевізійному каналі. Хочу радо привітати у нашій студії Анатолія Матвієнка. Вітаю вас, пане Анатолію. Вітаю вас, Кандидати вітаю народні всіх, хто нас дивиться. депутати від блоку Петра Порошенка, номер 32, керівник обласного виборчого штабу блоку Петра Порошенка. В Івано-Франківській області. Івано-Франківській області. Пане Анатолію, очевидно, що до вас є теж дуже багато запитань, як і до всіх тих людей, які зараз прагнуть вибороти місце у парламенті. Передвиборна програма партії блоку Порошенка починається гаслом «Час єднатися». Власне, до цього ми усі прагнемо ще з часів здобуття незалежності, але ніяк не можемо до цього дійти. Яка є основна проблема у нашому суспільстві, що ми не можемо цього досягти? Ну, я думаю, що тут можна дуже глибоко занурюватись в філософію. Коли є виклик, і виклик небезпечний, і цей виклик лежить не в площині тільки, скажімо, війни і агресії Росії проти України, цей виклик сьогодні лежить в стратегічному виборі України рухатись в Європу, а це дуже складна дорога. Цей виклик сьогодні лежить в площині наших власних внутрішньоукраїнських проблем, в проведенні колосальної великої кількості реформ і змін, то іншого шляху, ніж об'єднатися нам в досягненні цієї мети, гасла я не бачу. Бо інакше ми не пройдемо навіть і частини дороги, я не кажу, що не досягнемо мети. І коли б ми це усвідомили, то тоді б, очевидно, була б інша риторика і інша філософія, я маю на увазі, всі усвідомили, інша філософія організації виборчої кампанії. На превеликий жаль, гасло «єднатися» чують далеко не всі, більш того, далеко не всі його розуміють. Чому? Ну, очевидно, тому, що ми тільки, можливо, вже на 23-му році нашої суверенної незалежної України починаємо ставати українцями, громадянами, а не просто населенням. Але... І ставати не тільки, скажімо, в західному регіоні, який завжди лідирував, да, в пробудженні національно-свідомої поведінки, але і на Сході. І саме тому, що ми почали цей путь, це ще один аргумент до того, що нам потрібно єднатися. Пане Анатолію, але дивіться, не дивлячись на те, що всі говорять, що українці єднаються тільки тоді, коли є страшна небезпека, ми маємо небезпеку. Страшно, але небезпеку. Щодо політичного блоку Петра Порошенка, знову ж таки, є дуже багато різних суперечностей. Там щодо списку людей, які, можливо, не повинні бути у новітній політичній силі. Щодо того, що, можливо, неправильні кроки в діях президента щодо подій на Сході і так далі. Як ви можете це пояснити? Немає межі досконалості. Знову ж таки, філософічна категорія. Є межа можливого. Чи хоче сьогодні, бодай, чи ставить під сумнів, бодай хоч сьогодні одного українського громадянина, я думку про те, що має бути все добре, життя має бути багате, війна має закінчитись, ми маємо бути повноправним членом Європейського Союзу, маємо вступити в НАТО, гарантувати свою безпеку, життя, послуг, поведінки, мрій. Немає, я не знаю, от запросіть цю студію будь-кого, проти цих гасел ніхто не заперечить. Але є можливість швидкого руху, так, наскільки. Сьогодні, от я вчора був на мітингу, не вчора, 14 числа, в День Покрови Святої Богородиці. Приїжджаю дуже часто в Тишківці, ну, там, де у нас є свій соціальний проєкт з дружиною, і в Городенківський район, зокрема. Хода по Городенці зібрала масу кандидатів у народні депутати. І навіть не всі змогли виступити. Мітинг біля пам'ятника Шухевича зібрало колосальну кількість, я навіть не хочу їх перераховувати, кандидатів і по списку, і по мажоритарці в народні депутати. Но минулого року не було жодного. Наступного року я вас запрошую до Тишківців, я вам гарантую, не буде жодного. Виникає запитання, ми що, менш шануємо вояків УПА, ми менш шануємо Шухевича в невиборчі роки? Очевидно, ні. Значить, є гра, да? А ця гра вимагає сьогодні, безперечно, боротьби за свій електорат.
А боротьба за свій електорат вимагає вже не чорного і не сірого, а й не брудного, я не знаю, вже комбінованого все це разом, піару. А на кого найперше навалюється? Ну не на таку крихітку, яку навіть вкусити неможливо, да? А на великий пиріг, оскільки блок Петра Порошенка найбільш сьогодні електорально підтриманий. Звідки вкусити можна найбільше? Безперечно, з цього пирога. І говорять вже, договорилися до якихось абсурдів. Ну, для прикладу, що Петро Порошенко здав Крим. Тоді, коли Петро Порошенко і близько не був президентом, коли, на жаль, всі ми до того причетні, втратили Крим на певний період. Я думаю, що це одне пояснення. А друге пояснення, чи є бездоганним Петро Порошенко? Нема. Ну, так, як і кожна людина. Як кожна людина. Ну, чи так. Є хтось із нас бездоганний? Ну, подивіться, хто сьогодні так валає і кричить на себе в зеркало. Ну, але чесно подивіться. Так. І спитайте себе, чи я не допустив помилки? Безперечно, якісь помилки про них є. Ну, президент тільки вступив на посаду, щось він враховує, щось не вспів, якась інформація. Ну, але в цілому він не зробив радикальної помилки. Сьогодні кричить один на мітингу, от якби Порошенко не своїм ініціативою мирного розв'язання проблеми в Україні, в війні з Росією, то ми б вже взяли Кремль. Я кажу, може бути, но хто такі ми? Може, якась диверсійна група. Так. Ну, якщо йде мова за війну, то ми маємо розуміти, що ми зараз тисячі втратили, багато тисяч мають каліцтво і страшні наслідки. Якщо би ще спровокували, якщо ми зараз підемо далі, хто буде за десятки тисяч людей убієнних дивитися в вічі матерям? Але крик навколо цього є великий, леміт великий, є партія війни, яка каже тільки вперед, а є партія миру. Ми не кажемо, що ми здамо хоч одну п'ять своєї землі. Ми вернемо все. Більше того, я це казав якось з вами дискутуючи, що ми будемо рятувати ще слов'янство Росії, бо Росія буде розвалюватися. І Краснодарський край, Кубань, Білгород, Курськ, Воронеж – це ті землі, які населялися в основному українським етносом. І ми ще будемо їх рятувати і приймати до себе в склад Федерації, вже Федеративної України. Але це наступить потім. Ми не будемо їх завойовувати, як сьогодні це робить Путін. Тобто нам треба Путін. Зробити такі умови, але щоб ми самі захотіли. Але нам потрібно зробити такі. Ми, тільки сильна Україна є гарантією нашої з вами життя, безпеки і достатку, і спасінням російської і слов'янської складової, яка також буде тягатіти сюди, бо Київ – це є Русь. І Київ – це є Древня Русь, і Київ є якби охоронцем всієї оце східної слов'янської етнічності. Але, знову ж таки, якщо ми критикуємо, то пропоную, що краще. А коли ти просто критикуєш, нічого не пропонуєш, ну ти просто демагог тоді. Так. Тому це виборча технологія. Ми маємо розуміти, що кричать чорний піар, розвішують тільки на кого попало. От, скажімо, на пана Довбенка, який йде по тисменниці від блоку Петра Порошенка. Я його дуже добре знаю. Пан Довбенко разом зі мною був у витоці утворення собору, а потім об'єднання з Лук'яненком і Української республіканської партії. Ну, більше націоналіста, ніж пан Довбенко, ну, я не кажу там більше-менше, але по переконанню я не знав, бо він мене зробив націоналістом. Зараз він був в комсомолі, це комуняка, це такий-сякий, комуняку на гиляку, ну, ну, був, то кажіть, що був. Ані кажуть, що сьогодні комуняка. Ну, такий піар, нічого іншого, як тільки створює, ну, якусь нелюдську атмосферу відносин. До речі, хочу сказати, ми жодного чорного піару, жодної неправдивої інформації, хоча є й правдива інформація, але ви яка, просто не яка, тобто... яка показує, звідки цей чоловік родом, і яка його вчорашня біографія. Але ми цього не чіпаємо. Тому що мене не цікавить вчорашня біографія, мене цікавить, хто ти є сьогодні. І якщо наша віра дає нам право на каяття, як ти сьогодні покаявся
і дійсно став на шлях праведний, ну то протягніть цьому чоловікові руку. Так дайте йому можливість працювати і відновити тому себе. Тому таке життя в усіх виборах. Пане Анатолію, нового нічого не придумали. Скажіть, будь ласка, які люди йдуть з вами в вашій команді? Тобто, кого підтримує блок Порошенка? Хто підтримує блок Порошенка? Ну, і які особистості п'ятірка, люди, перша п'ятірка написана буде в бюлетні, да? Це Кличко, це Луценко, це Богомолець, це Мустафа Джемільов, кримський лідер. Тому люди достойні. Люди, які, я вважаю, сьогодні прикрашали б будь-яку чільну п'ятірку, але чимало людей і в інших, там, Томенко, Микола. А якщо взяти наш... Ну і зрештою, в списку дуже багато цікавих людей. І якщо взяти по Франківській області, ну так випало, що я буду вже, напевно, так тягло представляти Франківську область, бо на прохання Петра Порошенка на виборчій кампанії президентській... Тобто ви Вінницю залишаєте і перебираєтеся до Івано-Франківської області? Ну так сталося. Він мені сказав, коли ще президентські вибори були, скажи, який ти хочеш взяти округ? Я йому назвав три. Крим, Вінниця і Івано-Франківськ. Він сказав, що, ну, на жаль, я мав їхати в Крим. І це було вже прийнято рішення. Крим склалося так, що я вже туди не мало було сенсу їхати, бо там не було виборів. Він каже, Вінниця, давай вже, якби я тут трошки більш знаний, їдь в Франківськ. От я попав у Франківськ, і я дуже задоволений, що так сталося, бо Франківськ дарував мені долю. І нема ціни цьому подарунку. І скільки б я не працював, і що б я не робив для Франківська, це навіть не десяться того, що я отримав в своєму житті. Тому я... А якщо можна коротенько, чому така прив'язка до Івано-Франківська, щоб наші телеглядачі знали? Ну, я думаю, що всі знають, що я франківський зять. І вона мені дарувала найкращу, Франківськ дарував мені найкращу жінку в світі. Да? І це сьогодні ще моя дружина. Доктор наук, професор, проректор Лінгвістичного університету Києва. Дуже палка патріотка, і Франківськ зробив з мене націоналіста. От Франківськ з мене такого, я знаю, пацифіста якогось такого, може, там не дуже який розбирався в історії, мене заглибив в історію пізнання, що ж таке Україна, яка історія, що таке цей край. І коли я сюди приїжджав студентом, а потім вже і навіть в комсомолі працював, то всі від мене відходили. І всі казали, що мовчіть, бо він там теж причетний до компартії. Да? А потім, коли пізнали, то вони мені говорили все, як було. І я можливо, раніше, ніж упала ця занавіс інформаційної блокади, дізнався, тоді ще були живі люди, вояки УПА, ті, хто повернувся із заслань, ті, хто знав, за що кого знищено було НКВД і Совєтською імперією. Це в мене була революція. Це революція, якби усвідомлення того, хто я. Тобто переосмислення повністю всього. Так, тому я цьому краю якби дійсно завдячую. І тому я, якби попавши сюди, я вже нікуди не дінусь, бо я всім людям казав на президентських виборах. Друзі, я не біжу за президентом за посадою, я з вами, я буду його змушувати робити те, що він обіцяв. Ну, ви берете до себе, на себе досить велику ношу. А зараз попадаю берете... знову на вибори, так знову сталося, ну і все, я вже франківчанин. Чудово. Але крім нас йдуть, значить, багато достойників і в списку, і йдуть по мажоритарці. Я хотів би особливо сказати, що я зацікавлений надзвичайно, що ми підтримали команду Порошенка. Якщо цікавити, чому, я скажу чому. Не тому, що я хочу зробити Порошенку добре. Я Порошенку нічим не зобов'язаний. Порошенко мені тим більше. Я, ну, якби, як друзі, да, але йде мова, що в політиці дружба має бути категорією, до якої треба ставитись цинічно. Бо якщо ти національний інтерес не здатний поставити на перше місце, а дружбу тянеш, то з того нічого не вийде. Тому я зацікавлений в тому, щоб ми щось змінили в Україні. І коли я зараз зустрічаюся і кажу, то я прошу людей, зрозумійте, зараз не вибір нашої симпатії. Ну так сталося, як і на президентських виборах. Ми Порошенку дали владу президентську, поміняли форму правління. Відновили Конституцію 2004 року. У нас парламентсько-президентська республіка. Уряд формує парламент. І це добре, що не президент. І це хороше сито недопущення узурпації. Але в будь-якому випадку парламент.
Уявіть собі в умовах війни, необхідності реформ, нашої європейської інтеграції, наведення порядку, боротьби з корупцією і скрізь в усіх сферах. Ми сьогодні маємо війну між президентом і урядом. Так, ми вже це проходили. Так, ми це проходили. Тому йде мова про те, що симпатії, коли ми станемо багатою, заможною і абсолютно гарантованою своїй безпеці країною, ми потім розберемося. А зараз дайте президенту інструмент, дайте йому уряд, його команди. І тоді скажіть Петро Олексійович, Матвієнко, який представляє цю команду, ось вам довіра, ось вам інструмент, ось вам влада, і ось вам 4 роки. І от через 4 роки поженете нас під три чорти, вибачте за такий вислів, хай мене Господь за ці слова не покарає, або довірите нам, якщо ви будете задоволені, рухтесь далі. Ну така практика нормальної, логічної поведінки. Людство не придумало більше нічого. Якщо ж ми зараз створимо опозицію президенту, ну даруйте, ми війну програємо, ми програємо все, що тільки можемо. І тому, але є ще один акцент, який мене надзвичайно підбурює. Це я хочу, щоб Івано-Франківська область стала пілотним проєктом євроінтеграційних процесів. Щоб ми зробили так, раніше інших, щоб до нас всі їхали і нам, і ми казали, хочете, щоб так було, як Франківську, рухайтесь в Європу. Я вже веду переговори більше місяця із Євросоюзом. Вчора була нарада в Томбінського посла Євросоюзу. Ми відпрацьовуємо механіку прийняття рішень Євросоюзом за пропозицією президента Порошенка, щоб Івано-Франківська область стала пілотним проектом. А це означає, що ми хочемо добратися раніше всіх до дешевих кредитів, до відповідних субвенцій, до підтримки, до філософії, до організації влади, до зміни ситуації і залучення сюди хороших інвесторів, а не перше нанотехнології, наукоємкі технології. І це дасть поштовх розвитку регіону. І ми станемо прикладом для інших. Прикладом і для цієї країни. Це моя вже амбіція. І президент цьому нас підтримує. Але для того, щоб це реалізувати, треба, щоб ви підтримали і команду, яка прийде, щоб на президента і на уряд, і на всіх інших тиснути. І тому ми висунули по всіх 7 округах мажоритарників, яких просимо підтримати. Бо це так само, якби допомога і президенту, і допомога самому регіону. В чому всі зацікавлені? Шевченко по Івано-Франківську, по місту. Довбенко йде по Тисминиці, по Тлумач і Галич. Значить, по Калушу йде Насалик, по Долині йде Скрипник, представник Удару, по Надвірній Попович Василь, по Снятину Соловей Юрій, ну, Овчаренко по Коломиї і по Городенці. Ну, особливо Коломия-Городенко для мене це дуже якби внутрішня така налаштованість, бо це якби мій рідний район, і Коломия не чужа. І я зараз їжу по області, звертаюсь, підтримайте, бо нас тоді буде 8, або може 9, бо по списку ще пройдуть, і ми їх всіх подивимося, хто там по списку народився в Франківську, ми зробимо таке Івано-Франківське лобі. Ми сьогодні, за пропозицією нашою, президент підтримав призначення Гончарука Олега Романовича головою адміністрації. Йому потрібна підтримка. Він хоче щось зробити, а я всіх краян питаю, якщо ми його не підтримаємо, а він щиро хоче зробити, навіть та набережна, яка вже нарешті будується, я вам скажу, без всяких копюр, якби не Гончарук, то не було б сьогодні початку будівництва. Людина вольова, людина просто зупинила всю цю тріскотню і перетягування канату і сказала, працюйте вдвох, не перетягуйте, заробіть по 50%, а ви один одного нищите. І мудрість, і Шевченка в тому проявилася ще мала, і слава Богу. Тому я це як штрих, його треба підтримати. А який він буде мати авторитет, якщо його підтримки, до чого він сьогодні закликає, не буде? Дайте нам шанс. Я вважаю, що зібралася команда, яка здатна цей шанс виправдати. І я вам обіцяю, що ми це обов'язково зробимо. Тому голосуйте за блок Петра Порошенка партійний, 22 в списку, і голосуйте за кандидатів від блоку Петра Порошенка. І я хочу запевнити своїх краян, що це буде одне з наймудріших рішень, які вони приймуть 26 жовтня.
Дякую. Пане Анатолію, ви зараз дуже багато їздите по Івано-Франківській області і, очевидно, знаєте, які проблеми є в івано-франківських виборців. Тобто, що би ви хотіли зробити, що би ви хотіли змінити, окрім того, що цих інвестиційних проєктів, про які ви щойно говорили? Ні, ну це в контексті. Дивіться, от ми маємо соціологію, ми знаємо настрої людей. От що людей сьогодні найбільше турбує? Ну, по-перше, близько 60 в одних районах, десь навіть 65-68 людей, кажуть на запитання, ми маємо якось рухатись повільно, чи нам потрібно радикальні зміни? Всі кажуть, радикальні зміни. Я питаю їх, а ви розумієте, що навіть генеральне прибирання цієї студії створює дискомфорт? Ну, так. Це вже не така студія, як зараз. Да? Бо ні, тому що вона забирає має час на трансляцію, да, на виготовлення будь-якого продукту. Це дискомфорт. Так. А капітальний ремонт або радикальні реформи? Потрібна дуже серйозна мобілізована так команда. Тому я кажу, раз ми хочемо цього, то маємо бути зараз співучасниками цього бажання. Дайте тоді владі можливість, зробіть з неї кулак, бо інакше вона нічого не зробить. Але що хочуть люди в регіоні? Дві проблеми є найбільші. Перше – це дороги, або друге – це дороги, а перше – це безробіття. От ці дві проблеми, потім іде корупція, побори, значить, школи, значить, заробітна плата, пенсія. Але оці дві проблеми в кожному районі, десь на першому місці дороги, на другому безробіття. Бо розуміло, що це і є економіка. Що таке дороги для Франківська? Дороги для Франківська – це вирішення проблеми безробіття. Сьогодні з ізоляцією Криму Франківськ так випадає, що може стати центром, ну, якби таким всього туризму, так. Всього туризму України. Так. І сюди і так їдуть, але уявіть собі, щоб тут були найшикарніші дороги, такі, як ми знаємо в Європі. Щоб я в межах 30-40 хвилин з Верховини був у Франківську. І поки умовно там хтось ходить по горах і збирає гриби або і катається на лижах, я з дітьми відвідую те, що для дітей потрібно з точки зору їх розвитку. Чи займаюся шопінгом, там, купую якісь товари, чи якісь інші послуги. Це комунікація людей. Але якщо ж тільки з'являються дороги, то так, люди, які сьогодні, от подивіться, я зараз знімаю квартиру, живу в новому будинку, в під'їзді живе 4 сім'ї. Все решту ніхто не живе. А чому ніхто не живе? Тому що люди, які заробляють сьогодні за кордоном, вкладають, капіталізують свої заробітки в квартири. І це масове явище сьогодні в Івано-Франківську. Чи могли б вони вкласти в бізнес Івано-Франківську, якби тут він був пожвалений, включаючи туристичний? Очевидно, могли б. Так. А чи може бути туристичний бізнес, включаючи зелений, якщо немає доріг? Немає. Ці б інвестиції пішли б на створення робочих місць, а не на заморожування капіталу у вигляді купленої квартири. Люди б, які там сьогодні працюють, сюди повернулись, бо в них би з'явилося сюди, тут робоче місце. Бо приїжджає турист, йому треба їсти, йому треба спати, йому треба їздити, йому треба відпочивати, йому треба дивитися кіно, читати книги. Ну, комплекс проблем. Йому треба, зрештою, лікуватися, бо ми маємо поєднати туризм із лікуванням. Ми створимо колосальну кількість робочих місць. Це один із проєктів отої євроінтеграційної пілотного проєкту, про який я кажу. Крім того, це ліс, який хвилює сьогодні краян дуже серйозно. Якби ми збільшили глибину переробки, тобто створили додаткову вартість, додану вартість до лісу, ми б створили додаткову кількість робочих місць. Ми б зараз би, я вчора був у ліцеї, колишнє профтехучилище у Городенці, вони не можуть готувати деревообробників, особливо верстатників, бо на них немає запиту. Якщо ми створимо атмосферу, щоб сюди прийшли інвестиції по більш глибокій переробці деревини, у них би з'явилися робочі місця, з'явилася заробітна плата. Ми маємо торгувати меблями, а не кругляком, А потім завозити в зворотню сторону. Третя проблема, чи четверта проблема з цього пілотного проєкту – це надра. Сьогодні край багатий надрами, але він нічого з того не має. І ми маємо зробити цілу програму. Ну, по-перше, по нафті і газу, яка видобувається, взагалі ніякої ренти бюджет не отримує. А це проблема бюджету наступного органів, року, так, і проблема місцевих громад. Органів. А це треба, щоб ця команда, яку я вам називаю Петра Порошенка, прийшла, бо я хочу, щоб я там не був один, а щоб у нас там був цілий кулак франківських депутатів.
Друге, це сланцеві, ви пам'ятаєте цю великий гам, шум і протистояння. Дали 10% розподілі продукції, зараз її взагалі замилили. Янукович кудись сину, кажуть, передав, ніхто не може знайти кінців. Нам потрібно це повертати, нам потрібно за надра боротися, і край має від надр мати відповідний зиск. І, може, останнє – це екологія. Бо якщо б ми тут, не приведи Господи, не будемо тримати себе на збереженні екології, то ми втратимо туристичну перспективу. Тут все взаємозв'язано настільки, що… Ось що ми маємо робити в краї. І я кажу, що ми це зробимо. Якщо у нас буде впливова частина, ми це зробимо швидко. Якщо у нас буде тільки одиниці, ну, буде повільніше. І я тому краянам кажу. Так, як я зараз переживаю за вибори і за те, що я стану депутатом, і яку я маю колосальну відповідальність на собі, я ще ніколи не переживав. Я це кажу щиро. І я не йду туди, щоб стати депутатом. І тому не треба підтримувати мене. Більш того, не треба підтримувати Порошенка. Треба підтримати Україну, якщо ми хочемо мати єдиний кулак, який не буде знов розтягувати бюджет по квотам, міністрів ділити по квотам, голів адміністрації ділити по квотам. А тоді оця чехарда, ніяк її не зліпиш докупи, кожен рве в свою сторону, і ми тоді ходимо і думаємо, нащо це все там було. Тому або дайте шанс і втіштеся, що ми щось зробили, або дайте шанс, а потім виженіть, якщо ми нічого не зробили. Пане Анатолію, ну для того, щоб і дати шанс, то однозначно, що є така можливість, бо є вибори. А для того, щоб вигнати, це немає. Чому? Немає системи. Наступні вибори? Наступні вибори. Так. Ні, не може так бути. Знаєте, що сьогодні обрали президента, не дали йому ще ніяких інструментів у руки, а вже кричимо, що нічого не зробив. Ну це подібно. Ні, ну, однозначно, на той, що не шанс потрібно, коли дати, не зовсім що... розумний чоловік садить картоплю, через два дні копає і пояснює, що йому хочеться їсти. Ну дурна робота. І дурні звинувачення – це якби рівень нашої культури і політичної, і загальної, і нашої громадянської свідомості. Я вважаю, що в краї люди свідомі, люди політично досвідчені, люди грамотні. Безперечно, люди вже навчені часом, що їм треба робити аналіз, аналізувати. Дивіться, будь-яка політична сила, яка бере на себе повноваження зробити якісь зміни, реформи, ну вона знову ж таки, має супротив. Як побороти цей супротив? Тому що, знову ж таки, повторююся, короля скинули, але свита залишилася. І не так легко буде це все переламати. От я Петру Олексійовичу кажу, що в нас є дві альтернативи. Або ми будемо готуватися до наступних виборів і загравати ситуацію сьогодення, і так її заговорювати і лакувати на поверхні. Або ми підемо на радикальні зміни, їх здійснимо. Безперечно, що ми можемо втратити, або скоріше за все, ми втратимо наступні вибори. Але про нас кажуть, що це була справжня команда через покоління, ну не покоління, через коліно виборів. Так, як кажуть сьогодні про поляків, які здійснили реформи, так, як кажуть сьогодні про чехів, так, як кажуть сьогодні про інші країни. Маємо зрозуміти, що загравання і нічого не роблення – це безперспективно. Я готовий себе спалити не заради якоїсь своєї власної вигоди, а просто тому, що я переконаний, що потрібно робити. І нам потрібно це робити. Безперечно, що амортизатори оцього перевантаження мають бути скеровані найперше на бідних людей. На тих, хто ще не може працювати, це на дітей, і тих, хто вже не може працювати, це на пенсіонерів. І ми маємо очевидно розуміти, що не можемо втратити дві сфери, які є ключовими. Це не можемо, але можемо нарости якість освіти і не можемо втратити, а наростити якість медичних послуг. Оце якби дві проблеми плюс дві категорії, тобто, які є першочергові, які мають бути найменш, вони мають відчути наше перевантаження, коли літак піднімається, ми маємо перевантаження, бо він йде з прискоренням або з чимось іншим. Маємо зрозуміти, що ми маємо це пережити. І коли ми перестанемо бути егоїстами, і будемо думати не стільки за себе, стільки за дітей, які завтра або посилять складність свого життя в результаті нашої бездіяльності, або їм стане значно простіше. Хоча не легше, бо чим людина краще живе, тим більше вона хоче. Чим Але і вона більше має більше проблем. Да, і вона має більше проблем. Тому, і може найостаннішу фразу, яку я хотів би
бо ви людина, яка мене штовхає постійно до якоїсь філософії, я для себе відкрив цікавий, ну, я знаю, ну, цікаву закономірність. От я всіх людей питаю на зустрічах, скажіть, будь ласка, а бути доброю господинею легко чи важко? Кажуть, важко. Важко. А бути добрим господарем в себе, в взагалі родині? Взагалі бути доброю людиною важко. Важко. Скажіть, а бути добрим тележурналістом важко чи легко? Важко. Важко. А чому бути українцем легко? Ви не задумувались над такою парадоксальною? Зазвичай більшість людей не думає. І ми прагнемо до цієї легкості, так. А ми маємо собі, якщо ти українець, і це слово пишеш з великої літери своєї душі, то маєш змінити парадигму цього мислення, маєш сказати, бути українцем важко, але ще почесно, достойно і гідно, і відповідально перед наступними поколіннями. І ще треба зважити будьмо на те, українцями. Що Богом дарована така земля багата, що дійсно ми, можливо, десь трошечки розслабилися в житті цьому, тому що дійсно всім вистачить. Розслабились, тому що, що казала Наталка, Наталя, ой, з великого зливого прізвища, моя землячка, зараз згадаю, поетеса, я не процитую дослівно, вона казала, Господи, за що ти нас, українців, так не любиш? Звернення до молитви. Господи, за що ти нас так караєш? Господи, чому ти нам послав таке важке випробування? Господи, змилься над нами. Чому ти, Господи, дав нам такі родючі землі, такі квітючі сади? Краще ти дав би гнилу дичку. І от чому африканці відстають в розвитку? Тому що там дійсно кисільні берега і молочні ріки. В результаті того, що все цвіте, все росте, нема проблеми голоду. Ліг спати під пальму, захотів їсти, виліз на пальму, так, поїв. І знов ліг спати. Україна – багатюща країна. І от у нас проблеми голоду, ну, крім мегаполісів, да, можливо, окремих виключень, не стоїть. Ми розбещені великим багатством нам дарованим. Але ми його можемо проїсти, або в нас його заберуть. І тому маємо, очевидно, зрозуміти, що нелегко бути українцем, а все-таки важко, але почесно, відповідально і достойно. Дякую, пане Анатолію. Хочу нагадати нашим телеглядачам, що саме сьогодні у нас кандидат... Поклад. Наталія Поклад. Наталія Поклад. Чудові слова. І вони, до речі, дуже актуальні зараз. І нам, мабуть, треба подумати і проаналізувати ці слова. Але оскільки час завершений, Анатолій Матвієнко, кандидат народні депутати від блоку Петра Порошенка, керівник обласного виборчого штабу блоку Петра Порошенка. Пане Анатолію, дякую за зустріч. Щиро. Дякую всім, хто набрався терпіння нас дослухати. І успіху вам. Хай щастить. Все найкраще.